Спроби звільнити Олега Сенцова та інших українців шляхом переговорів, на жаль, поки безрезультатні. Путін домагається серйозних поступок від України і Заходу в торгу за життя українських заручників, прагне здачі суверенітету України. Завдання України – визволити українських бранців, не поступившись незалежністю, обговорювати перспективи помилування і загалом правову суть звинувачень проти українських заручників, значить виправдовувати їхнє викрадення. Ми не повинні втягуватись в путінську гру з показовими судовими процесами над українцями. В Росії нема ані закону, ані правосуддя, ані легітимних президента чи парламента. Народний фронт переконаний, що головні інструменти звільнення українських заручників – це економічний та міжнародно-правовий тиск на Росію. Уряд Яценюка вжив цілу низку секторальних та інших заходів до Росії в межах своїх повноважень. РНБО регулярно ініціює розширення персональних санкцій. Потрібно нарешті переходити і до розширення секторальних санкцій проти країни-агресора.